Дивіться, як сплять. Положило голову на друге гусеня, а те на те положило. І так сплять. Понапасалися. Я прийшла, вони вилізли на дорогу. Добре, що лис не полапав. Ну, вони коло воріт то паслися, ті мої жевжики. Ну, нічого. Прийшли, ми їх загнали, прийшли з города. Ось такі вони в мене врединки. Навчилися розв'язувати на воротях нитку ту, що ворота зв'язують докупи знизу, щоб не могли вилізти. І собі пішли благополучно пастися. Так, тут мої кури. Та, рижульки. Тут же самі рижі. Сірі я оставила на сідалі, зараз ми їх приберемо. Ось, зараз ще там ті сірі винесу. Те, господі, сірі рижі. 3, 6, 7. Щось я думала, що їх 8 є. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, сюди дід. Тютьки! А може і 7? Я ще думала, що 8 є. Ну, ладно, 7. А ні, 8, я ж думаю, 8 має бути. Вон ще одна. Вон там, вон за. За коморою, бачите, заглядає. Ну, мої має бути 8. І там тих 6. І все. І хай собі. Мені ходять, несуться. Тільки там тим треба, напевно, ниточки до них прив'язати, щоб знати, котрі старіші, котрі молодші. Ось це сир в них вони їли. Зерно коло них. Да, півний красавчик? Красавчик, легорник. Ух, такий красавчик. Ну, не чистокровний, бо на неї домішана оця рижа кров. Але він в мене красавчик. Так. Гуси гичку їдять, сидять коло гички собі. Так. Один собака, другий собака. Курята мої. Сир в них, крупи, вода. Гички зараз вкинув, бо вони вже з'їли то, що в них їм кидаю. Курочки-легорночки мої. Ну, курочок тут дуже мало, тих біленьких легорнів. Щось 5 чи 6 тих легорнів є в мене, курочок. Вроді, що 1, 2, 3, 4, 5. Ще вроді одна має бути. Що там таке? Це вони тут ховаються, в холодочок від сонечка. Всі вони тут. В основному самі півні ті легорні. Ну, нічого. І м'яса треба. Ось такі вони. Красавчики в мене. Бачите. Ось так. Вони окроми покамісь. Це загін для малечі. Ось. Щоб їх ніхто не бив. Щоб коло них їдло весь час стояло. Да? Це мій півник оцей. О, що от. О, дивиться на мене. Ото голову пустив. Напевно, що він буде на тримання замість там того. Це моя чубата курочка. Дуже чубата, чубата. Трошки паршиво, треба її чуба вже постригти. Бо погано вона бачить. Там та сіренька має меншого чуба, а та дуже великого чуба має. Ось та он там того сіренька. А це вони собі ходять тутечка. Кури сидять в тому загоні, ось тут коло свиней. Тут загін для малих курчат в мене є. Це моїм тим курочкам. Тут вони сидять, зараз ми їм мітки прив'яжемо і відправимо їх на сідало до тамтих курей всіх. Ось тут відкривається. Це мої сірі сидять, їх треба буде поприбирати звідси. Ось так. Ось такі то справи. Кожна курка має свій загон. Свині мають свої загони. Гуси тут сидять, а качки сиділи тут. Але зараз качки по камінь сидять на дворі. Вони до хліва не хочуть, я їх не загоню. Ну, а курчата в буді по камінь. Кози так, як і були. Ось так всі. Стоять по своїх місцях. Це моя малишка. Одна єдина на всій загін. А це мої ахламони.
Це моя кнопка вріднюща. Це моя рижулька. І це моя красунька. Три моїх мазулі вріднулі. Да? Кнопка. Ай, ви мої хороші. Ну, це ще чотири козли. Ну і якщо той раз вона не погуляє, що вона ще раз зірветься до козла. Вчора вона була до козла. Ось. Якщо вона ще раз зірветься, тільки зірветься, зразу я її приберу. Що той раз не буде кітна. Що ти хочеш? От що ти хочеш? Ну що ж ти хочеш? Телефона понюхай. А, тебе чухати. От що ти хочеш. А ти не забагато хочеш, краля? А, кнопка? Паровоз. Ай, лобайчик мій. Оце такі-то справи. Так що, ось так, нічик ножку чухає. Кнопка, відстань. Відстань, кнопка. Мазуля. Зерно з'їли. Станьте і стійте. Все, свободні. Ось так, ось такі. Куди ти полізла, донька? Паска перекрутила, буде тер на шиї. Стій, поправлю. Зерно з яблуками вже втелепали. Так? Навіть яблука, що він під ногами валяється, повилітали десь. Да? Ось так, все вроді. Всі вам показала новості. Новості більше ніяких. Коти десь. А? Хорошо. О, котик, пішов котик. О, пішов квітником. Бачите? Ще чернишик. Так, Наталочка, ходи, будемо робити. Ну, давай. Все, всім па-па.